Ми знаходимося на школі 134, який зруйнували 27 лютого. Вони заїхали сюди у 6 ранку приблизно або раніше. Їх же тут не було у 7 вечора. Коли я бачив з вікна свого дому, як її знищили, для мене це жах. В Харкові не сильно багато русських. 4 единиц техніки «Тигров» – це був спецназ РФ. Вони були уничтожені. Після того вони видвинулись в цю школу і забазувалися тут. Кацапи засіли в школі. Фрайкори ЗСУ ведуть бій. Заходили, у нас з'явилися 300. Ну, прийняли рішення, що треба їх вже якось викурювати оттуда. Работали там РПГ. Після там пару попаданий РПГ вже якась частина школи почала горіти. І коли почав танк працювати, ще більше у вас помінялося здання. І вже врагу дуже було складно якісь дії робити. Вони вже були в кольці. У нас люди – це золото. Ми кожним своїм бійцем дорожимо. А школу ми можемо відновити, построїти. Мене звати Кобзєва Валерія, мені 16 років та я живу у Харкові. Я вирішила вступати до Каразінського університету на спеціальність міжнародний менеджмент та бізнес-комунікації. Я не знала, що саме економфак теж зруйнований, теж в руїнах. Тому, я не знаю, це вже як символ, напевно, тому що і школа зруйнована, і це зруйновано. Але я ставлюсь до цього так, що війна закінчиться, та все відбудують, та все буде на своїх місцях. Перші дні ми жили на першому поверсі, сиділи усією сім'єю в одній кімнаті та ховалися. Ну, ми тут з мамою, у нас був матрас, та ми там спали. Десь 2 або 3 неділі ми там і лежали з мамою. Ну, всі тут, 15 чоловік тут, а ми тут. Напевно, я виступала у сім'ї як веселий чоловік. Я всім говорила, що скоро це закінчиться, буде дуже сумно, якщо ми будемо всі ходити та плакати, або говорити, що все, ну, все погано. Тому я говорила, що все буде добре. Ми віримо в хлопців, які нас захищають, тому там хлопцям набагато гірше, ніж нам, бо вони сидять в полі, в лісі, а ми сидимо вдома. Ну, 100. Давай лапу. Ця школа – це як символ нашої сім'ї, бо там навчалась наша уся сім'я. Де другий поверх, там, де двох вікон нема, то наш був клас. То був наш останній клас. У нас було багато різних класів, де ми знаходились, та багато вчителів. Але останні 2 роки ми провели у цьому класі. Я навчалась у цій школі з першого класу. Напевно, такі найяскравіші спогади – це, напевно, те, як я познайомилася зі своїми друзями, як ми проводили час у школі, що ми стали дружнім класом.
перше місце – це був наш клас, бо ми в ньому проводили багато часу. Та, напевно, біля роздягальні ми сиділи нашим класом. У нас було як місце збору, де ми збиралися та розмовляли усі. Тут в нас був хід у школу. Тут ми кожен день бачили з нашими вчителями, бо вони нас зустрічали. На першому поверсі була роздягальня, на другому – їдальня, а там зверху була кабінет хімії та біології. Ті вчителі, які могли проводити урок, та вони були в безпеці, вони проводили урок онлайн, ми займалися в Зумі. А вчителі, які були в небезпеці, та вони сиділи там в бомбосховищах, вони просто скидували нам завдання. Я любила англійську мову, німецьку мову, бо в мене була дуже гарна вчителька німецької мови, як у всіх фізкультура. Ми грали останній рік тільки в волейбол. Я ходила на театральний гурток в нашій школі. Ми займалися десь 2 роки або 3. Ми виступали у парку Горького, ми виступали у дедбудинках. Там, в танцювальному залі, ми ставили наш танець. Вальс, але не поставили його до кінця. Війна обірвала багато наших планів, бо ми хотіли відсвяткувати наш випускний там усі разом з вчителькою, з друзями, там, з батьками. А ми святкували його в Зумі. Багато друзів роз'їхались, дівчата не усі вспіли купити сукні. А хто купив сукні, то вони не знадобились. Військові, які нам школу допомогли звільнити, вони запропонували зняти відео, щоб ми станцювали вальс, та ми показали, що з нашої школи. Вони зняли відео про те, яка вона була, як вони її звільняли та яка вона зараз. Звідси ми їх вибили успішно і потім проривився в місто Харків не було. Ось ми танцюємо всі у чорних платях, така сумна картинка. Води можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити. А потім ми показали, який в нас вальс потрібен був бути, що ми танцюємо з хлопцями та танцюємо у таких великих платях. Ми хотіли танцювати усі 30 чоловік, а танцювали нас лише 9. Розбомбити щастя, вони. Будемо боронити нашу державу, робити все для того, щоб ви росли. Ми в вас нуждаємося, точно так же, як і ви в нас. Ростіть, набирайтесь мудрості, слухайтесь родителів. Слава нації! Смерть ворогам! Вони можуть розбомбити щастя. У селі то я займалася тим, щоб написати МНТ, потім я до вступу готувалась, обирала інститут, а потім проводила час з друзями, ми приходимо до когось вдома та сидимо вдома, бо так безпечніше. Ходила в Каразіна на підкурси, займалася з вчителькою по історії, готувалася, ходила, читала, писала там різні приклади, там вирішувала задачі, вчила правила. Я дуже багато думала над тим, куди вступати. З моєю подружкою, як почалась війна, ми задумались над тим, щоб поступити за кордон. Але вирішили, що ми будемо вступати до Харкова, та обрала Каразіна. Я обирала не по будівлі навчальний заклад, а я вибирала по спеціальностям, по тому, яке буде навчання. Буде воно гарне чи воно буде не дуже. Тому я прочитала багато різних коментарів, там почула від своїх друзів, там ходила на різні, ходила на підкурси, та мені сподобалось. Сподіваюсь, напевно, що до мого випуску з університету буде реконструкція, та ми будемо ходити у університет. Я, напевно, звикла до того, що
ми навчаємося онлайн, бо ми навчалися у школі із-за коронавірусу, та потім за війни ми теж навчалися онлайн. Тому, напевно, я звикла, але хочеться спілкуватися з новими людьми. А так ми будемо там на парах посиділи в онлайні і все. Вирішила залишитися у Харкові, бо тут наш дім, тут наша сім'я, тут мої друзі, та нам буде краще, якщо ми залишимося вдома. Мої друзі, половина з них поїхали за кордон, половина знаходяться в Україні, але в інших містах. І десь приблизно 5 чоловік залишилися у Харкові. Ми спілкуємося, буває, коли нема тривоги, ми гуляємо. Тут граються діти, там в теніс грають, там волейбол, там футбол, тут баскетбол, а ми сидимо. Ми не можемо про неї забути та не ходити сюди, бо це наша школа, та це недалеко від дому, тому це більш безпечно, що ми можемо за 5 хвилин дійти додому, якщо повітряна тривога. Це, напевно, показує, що ось школа може бути зруйнована, але, напевно, це стоїть. Нам дуже сумно, що її немає, бо там навчалися усі ми, уся моя сім'я. Це моя прабабуся, яка навчалася в моїй школі теж. З неї все почалось. Вона пішла перша у нашу школу, та потім пішов мій дідусь, мій тато, моя тітка, моя молодша сестра, зараз вона у 8 класі, та мій брат пішов цього року до нашої школи в перший клас. Тому ця школа – це як символ нашої сім'ї, бо там навчалась наша уся сім'я, тому було сумно, що її зруйнували. Була історія про те, що був один хлопець, який відвоював нам теж школу, але його поранили, та в нього була проблема з ногами. Але він не здався, він почав навчатися заново ходити. Була стаття, що якщо війна закінчиться, то мені запропонували з ним зняти вальс на нашій школі. Це буде дуже така крута історія, що війна закінчилася, а ми з тим, хто нам школу відвоював, станцюємо вальс. Цю карту в нас повісили після ремонту у школі. В нас була карта ще світу. Карта України в нас згоріла, але залишила після себе таку красиву картинку, що, напевно, після навіть війни вона все одно є, та вона буде, та її ніхто не зруйнує своїми вчинками. Тому вона показала, що Україна – сильна країна. Я бачу своє майбутнє в Україні, бо тут я народилась, та мені здається, що я буду тут до кінця. Це моя країна, я тут буду працювати, тут моя сім'я. Моя мрія на сьогоднішній день – це щоб закінчилась війна, усі люди повернулись до своїх домівок, та все було добре, відбудували всі міста та будинки, та щоб усі були живі та здорові, напевно, бо це найголовніше зараз, щоб війна закінчилась та усі люди повернулись до звичайного життя.